Вітаю, мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cinist.com.ua. Цього тижня, на відміну від попередніх, прем'єр досить багато. Тож, одразу починаємо огляд. Отже, головна прем'єра тижня – фантастичний бойовик «На межі майбутнього». Цей бойовик пройшов вогонь і воду, аби потрапити на екрани в найбільш незручний час. Він встиг побувати в чорному списку сценаріїв. Довго не міг обзавестися провідними акторами, а зйомки почалися, коли кінець історії ще не був написаний. Газети і продюсери були в шоці, коли режисер після першого дорогущого знімального дня заявив: «Все, повна лажа, завтра знімаємо по-новому». І знімальна група прийшла на наступний день, і все почалося заново. За іронією долі, сценарій фільму якраз і можна описати фразою «Все фігня, завтра по-новому». Головний герой вирушає у свій перший бій з прибульцями, гине і виявляється знову в тому ж дні перед битвою, який йому потрібно прожити, щоб знову померти на полі битви. І знову. Паралелі з іншими фільмами про часові петлі очевидні. І до прем'єри багато хто побоювався, що «На межі майбутнього» виявиться шаблонним бойовиком для підлітків, які не мають кінодосвіду. Але вийшло інакше. Стартувавши в оточенні Маліфісенти і Людей Ікс, напередодні чемпіонату світу з футболу, коли півпланети буде зависати перед телевізорами, новий фільм Дага Лаймана не зміг зірвати солідний куш в перший же вікенд. Але при більш ніж пересічних зборах, програючи навіть черговій мелодрамі про вмираючу від раку школярку, «На межі майбутнього» приголомшила критиків своєю стрімкістю, оригінальністю, людяністю, небанальними героями, свіжими спецефектами і, звичайно, з Томом Крузом. Майже вже списаний в серіали Круз власними силами повертає себе на Олімп. Сьогодні рецензенти називають «На межі майбутнього» одним з кращих бойовиків останніх років. І це при всіх росомахах, рубежах і темних лицарях. Творець ідентифікації Борна, Лайман, здається, зняв свій найкращий фільм. І не подивитися його буде просто безвідповідально. Втім, відразу варто попередити, що глядачок на екрані не чекає нічого цікавого. Романтиці не місце на пляжах Нормандії. Нехай навіть на постерах красується спокуслива Емілі Блант. В цьому фільмі вона зайнята битвами, покрита порохом і ганяє Тома Круза окопами, як курча. Що, втім, також має певний інтерес для жіночої аудиторії. Також цього тижня в нас виходить комедія про старперів і тих, хто скоро ними стане – сусіди. «В ряди ходи» американська комедія отримує у американських критиків позитивні відгуки. А втім, у режисера Ніколаса Столера завжди гарна критика, навіть якщо в ролях у нього малоприємний Рассел Брент. Тут Брента немає, але є Зак Ефрон, який являється школярком в їх еротичних мареннях. У «Сусідах» Ефрону довелося вийти за рамки образу красунчика і стати трохи сволотою і телепнем. Все заради того, щоб зобразити лідера студентської тусовки, яка контрастує з парою 30-річних батьків, що живуть по сусідству. Сет Роген і Роуз Бірн самі недавно з'являлися в ролях молодих і гарячих. А тепер їх герої бурчать з приводу того, що занадто у них голосно. Війна сусідів приправлена безлічю жартів і смішних ситуацій, кращі з яких не увійшли в трейлер з причини вікового цензу. Фільм, заради створення якого економили на чому могли, бюджет ледве втиснули 18 мільйонів доларів. Вже зібрав 220 мільйонів і зупинятися не збирається. Судячи з усього, це найкраща комедія літа. Якщо, звісно, не з'явиться щось, зовсім шедевральне. Наступна прем'єра – мультфільм, знятий за культовими коміксами «Космічний пірат Харлок». Знаменита манга 70-х авторства легендарного Лейдзі Мацумото вже була втілена в мультсеріалі. Тепер її вирішили втілити на великому екрані, довіривши постановку Шінджі Арамакі, режисерові знаменитого «Яблучного зернятка». Харлок вийшов ще більш гарним, ніж очікувалося, в дусі відомого кіносеріалу Final Fantasy, тільки з поправкою на розвиток технологій комп'ютерної анімації. Хоча багатьом куди більш приємною здається стилістика «Яблучного зернятка». Втім, це справа смаку, а от з об'єктивної точки зору Харлок виявився блискучою і
розкішною пустушкою. Сценарій нелогічний, нудний і сильно відірваний від оригінальних творів. Прикро, але факт. Таємничий пірат виявився надто таємничим і зовсім не піратом, а товстий натяк на сіквел і зовсім дратує. Рекомендується до перегляду виключно фанатам всього японського, інакше заснете прямо в кінотеатрі. Ще цього тижня в українських кінотеатрах виходить історична драма «Фатальна пристрасть». 1920-ті. Сестри з якоїсь глухомані в Східній Європі приїжджають в Нью-Йорк у пошуках кращого життя. Одну відправляють в карантин через туберкульоз, а друга потрапляє в лапи сутенера і стає повією. У сутенера є брат, який виглядає порядною людиною і дає надію дівчині, що потрапила в сексуальне рабство. Легендарні часи, класичне місто контрастів, шаблонний любовний трикутник. Американця Джеймса Грея дуже люблять в Каннах, хоча правда призами не балують. Але найкраще про нього говорить історія, завдяки якій фільм з'явився на світ. Грей якось обідав з Гіймо Кані, для якого він писав сценарій «Кровних уз». І на обід заглянула дружина Кане, Маріон Котіяр. Гійом і Маріон почали сперечатися про щось, та так експресивно, що Грей прийшов додому і переглянув всі фільми з Маріон, оскільки жодного так і не бачив. Таким чином ми можемо зробити висновок, що шановний артхаусний режисер не бачив ні початку, ні останнього темного лицаря, ні життя в рожевому кольорі, ні навіть опівночі в Парижі. Грей, відірваний від сучасного кіножиття, вміло знімає стилізацію під Скорсезе або ж під того ж Вуді Аллена, але, здається, ніколи не стане ні тим, ні іншим. «Фатальна пристрасть» – це холодний костюмний фільм, в якому, на загальну думку критиків, акторам доводиться грати всього лише в півсили. І ще одна новинка цього тижня – російська комедія «Все й одразу». Після двох неоднозначних спроб молодий російський режисер Роман Карімов, якого, до речі, називають вундеркіндом, здається, навчився знімати кіно так, щоб думка критиків збігалася з думкою глядачів, ще більш молодих, ніж сам режисер. Комедія про гопників «Все й одразу» знову і знову заходить на територію Тарантино-гайрічівських поробок. Проте до фіналу піднімається на вищий рівень і навіть ставить цілком дорослі питання на кшталт «Хто винен?» і далі за текстом. У це важко повірити, але чергова історія про важке життя російської глибинки може бути і цікавою, і смішною, і захоплюючою. Принаймні, так нам обіцяють критики. А також хвалять, крім самого Карімова, актора Олександра Паля, який засвітився в іншому російському проривному кіно «Гірко». І, здається, збирається світитися далі, вміло обираючи ролі. Ще й цього тижня в нас є мелодрама «Босоніж містом». Незмінна жіноча відданість фільмам Тіля Швайгера розкривається за допомогою американського рімейка кращої його картини «Босоніж». Ендрю Флемінг старанно переносить на екран популярну німецьку мелодраму. І вона виявляється дурною пустушкою, яку навіть побоялися випускати в прокат при всій її шаблонності і мімімішності. Персонажі картонні, історія неправдоподібна, сюжет нелогічний, розвитку немає, а кінець банальний. Власне, жінки, закохані в Швайгера, можуть сходити і подивитися, яким бачать його кіно чоловіки. Тому що єдина цінність його картин – це він сам, харизматичний і до непристойності привабливий. Але за цим – нічого. Дитячій аудиторії цього тижня прокатники пропонують мультфільм 2011 року «Цирк, цирк, цирк». Знайома історія. Відомий в якійсь країні, в даному випадку в Данії, дитячий письменник стає джерелом натхнення для місцевих аніматорів, які оживляють улюблені з дитинства історії. Пітер Дот вирішив екранізувати роман Оле Лунда К'єркегора «Оля Фройшнепа», що, як підказує Google, перекладається як «Орла Жабоєдов». Але, оскільки наші прокатники, як і ми, насправді не знають датської, мультфільм назвали «Цирк, цирк, цирк».
Проблеми всіх національних екранізацій національних дитячих бестселерів в тому, що написати гарну дитячу книгу може одна талановита людина. А намалювати хороший повнометражний мультфільм одна талановита людина вже буде не в змозі. Їй знадобиться ціла команда талановитих людей. Є, звичайно, винятки на кшталт Ніні Палей, але це не той випадок. У Данії аніматорів мало, і всі вони були зайняті на інших проєктах, тому Додду довелося левову частину роботи віддати китайським умільцям, які працюють швидко і дешево, але не дуже якісно. У підсумку вийшов стриманий мультик з анімацією на рівні комп'ютерів 93-го року, а дітям вкотре краще почитати книжку. Ось таким вийшов цей кінотиждень. Я бажаю вам хороших фільмів і приємних переглядів. До наступної зустрічі!